Дорогі друзі, я дійсно рада бачити вас, тому що коли ми проходили з вами, починаючи з 90-х років, складний політичний шлях, ми з вами разом стояли на майданах, разом були на барикадах, разом робили історію новітньої України, разом скидали попередній режим і боролися за те, щоб більше жоден режим в Україні не повернувся до влади. Але доля обставини розпорядилися таким чином, що сьогодні країну очолюють люди, які, власне, і до України, і до народу, і до партій, і до демократичних всіх складових громадянського суспільства ставляться без поваги, ставляться, власне кажучи, настільки безвідповідально, що сьогодні дійсно країна суттєво міняється. Але все ж таки я хотіла би кожному з вас зараз висловити подяку за те, що ми з вами багато років пройшли разом як одна команда, за те, що багато з вас і 10, і більше років в партії, і за те, що жодного разу у владі чи в опозиції ми не похитнулися і не змінили саме головне своїм принципам. Сьогодні у нас не дуже простий період, і хотілося б розпочати з того, щоб привітати з проведенням конференції і з початком участі в виборчій кампанії, але ви знаєте, що ситуація багаторазово ускладнилася. І сьогодні у нас незвичайна обласна партійна конференція. Незвичайна тому, що вона проходить в нових умовах, в лапках нової країни, яку намагається побудувати Янукович і його оточення. Саме тому наша сьогоднішня з вами зустріч особлива, тому що ми проводимо її в повній ізоляції, в повному саботуванні, дискредитації з боку державних органів влади. Мін'юст, Міністерство внутрішніх справ, інші органи, починаючи з адміністрації президента, створили все для того, щоб свято демократії, а це якраз і є вибори, зіпсувати тим людям, які хочуть голосувати за нашу політичну команду, за наших кандидатів депутати. Дорогі друзі, я думаю, що ми з вами дійсно маємо дуже великий стаж політичної роботи і маємо характер, який дає нам можливість всі перешкоди, весь супротив, всі репресії впевнено і сильно проходити. І саме тому сьогодні для нас це теж випробування. І я хочу подякувати сьогодні всім гостям нашої обласної партійної конференції, а у нас сьогодні присутні 17 дипломатичних представників і, власне, прирівняних до них керівників фондів, які представляють великі європейські партії, а крім того, у нас присутні високоповажні представники української і європейської преси. Те, що у нас сьогодні таке високе представництво, в тому числі і представник делегації Єврокомісії присутні, в тому числі і керівництво фондів IRI, NDI, ключових посольств України, фонду Конрада Аденауера. Я не буду перераховувати всі, тому що ви їх бачите, і багато хто знає їх обличчя. Але це робиться для того, щоб наша партійна конференція Київської області була публічною, була зрозумілою суспільству і європейській спільноті, була зрозуміла світу. Тому що нашу партію не можна сфальсифікувати, не можна підмінити, не можна принизити, можна робити афери і авантюри, можна. І це робить влада сьогодні, демонструючи своє ставлення до своїх політичних опонентів і до демократії в цілому. Але нашу партію зробити слабкішою їй не вдасться. Я скажу вам два слова про те, як це відбувається, враховуючи, що у нас присутнє багато гостей, і їм просто потрібно знати сутність подій, яка відбувається. В першу чергу тут не присутній керівник територіальної комісії обласної. Він є представником партії регіонів, і там більшість представляється владою. Вони просто проігнорували наше запрошення і не прийшли. Чому вони проігнорували? Тому що 25 липня, багато місяців тому, коли наша вся команда Київської області переобрала нового керівника партії, причому одноголосно,
на легітимні законні конференції партії, в той час, за законами України, Міністерство юстиції мусило прийняти до відома кадрові зміни і внести відповідні зміни в реєстр. Але відбулася річ, яка не була в Україні всі 19 років нашої незалежності. Адміністративний ресурс грубо втрутився в наше внутрішнє партійне життя і відмовився брати до відома рішення конференції обласної і взяти в реєстр нового керівника нашої обласної київської партійної організації. Ви знаєте, безпрецедентний випадок, тому що під час Кучми були і тюрми, були і репресії, була інформаційна блокада, була не свобода слова, але не доходили до такої крайньої межі, щоб красти чужі партії і складати потім списки кандидатів на депутатські посади, складати в адміністрації нового президента Януковича. До такого ніколи жодна влада за 19 років в Україні не доводила ні країну, ні демократичне середовище. Але на цьому не завершилося. Тому що їм потрібно було не тільки сфальшувати партію «Батьківщина» в Київській області, а ви знаєте, що видали самозванцю, яку поставила самозванець, якому поставила партія регіонів, видали йому фальшиву печатку від Міністерства внутрішніх справ. Міністерство юстиції видало фальшиве посвідчення про реєстрацію якоїсь невідомої нам партії під такою ж назвою, як наша. І крім того, видали всі документи, які легітимізували цього самозванця. От те, що відбулося. На цьому вони також не зупинилися, тому що зрозуміло, що самозванець, який не є членом партії, який не спирається на підтримку нашої великої команди, що він не може провести конференцію, для цього йому потрібні якісь зовнішні атрибути. І тому вони почали крок за кроком привласнювати наші партійні осередки. Ви знаєте, у мене в руках зараз перелік районних і міських партійних організацій, де без конференції, без членів партії, без будь-яких легітимних рішень нашої партійної команди в Київській області 12 керівників було призначено адміністрацію президента Януковича. Як це робилося? Просто невідомі нам люди з вами, невідомо звідки, подавали фальшивий документ про проведення конференції, і за лічені хвилини Міністерство юстиції реєструвало зміну керівництва наших районних міських партійних організацій, причому на людей, які ніякого відношення до нашої партії не мають, не є членами партії, не є ніяк представленими. Я вам наведу два приклади. Це для всіх гостей, я думаю, що і для нашої команди це цікаво буде знати. Наприклад, Броварська міська партійна організація. Кривонос Анатолій Володимирович, член партії з 2002 року. Він голова Броварської міської партійної організації. Головою він в нашій міській організації з 2003 року. Незмінно. Ми дізнаємося днями, що керівником є від адміністрації президента там Заєць Євген Миколайович, якого партія не знає, абсолютно ніколи він в лавах партії не був, але Міністерство юстиції його зареєстрували і видали йому, незважаючи на те, що наша партія має печатку і все інше, видали йому дублікат посвідчення і Міністерство внутрішніх справ дублікат печатки. Ми випадково дізналися з вами про те, що в місті Броварах людина, яка з 2003 року працює на партійній посаді головою партії, просто в Мін'юсті за дорученням Януковича викинута з партії «Батьківщина» і поставлена людина, яку делегувала адміністрація Януковича. Наведу ще один такий живопіючий приклад. Богуславська районна партійна організація. Керівник Богуславської районної партійної організації Демченко Василь Петрович. Член партії з 2000 року, один з перших прийшов. І керівник
районної партійної організації з 2000 року. Ніколи його не міняли, людина працювала успішно всі ці останні 10 років. 10 років людина очолювала районну партійну організацію. Випадково ми днями дізнаємося, що адміністрація президента Януковича рішенням Мін'юсту його звільнила і замінила на іншу людину, прізвище якої нам навіть не повідомляють, але вже зареєстроване в Мін'юсті. Я можу по кожній людині пройти, наприклад, ще вопіющий приклад. Ставищенська районна партійна організація, керівник Лавров Ігор Олексійович з 2000 року і член партії, і керівник партійної організації. 10 років стажу. Ніхто людину не міняв, тільки дякували за кожні успіхи на кожних виборах і за потужну і якісну роботу в партії. На сьогоднішній день адміністрація президента Януковича через Мін'юст призначила Мантича Петра Петровича, якого партія просто не знає, ніколи в очі не бачила, членом партії ніколи не був і представляє сьогодні партію регіонів. Його призначили керівником районної партійної організації Ставищенської за дорученням президента Януковича. 12 таких партійних організацій сьогодні в Київській області. І вони готуються на днях провести конференцію, де списки кандидатів в депутати будуть також складатися паном Льовочкіним за дорученням Януковича. Речі безпрецедентні. Здавалось би, що в першу чергу суд не мав ніякого права за Конституцією і за законом про партії та об'єднання громадян втручатися в внутрішні справи партії, громадської організації, об'єднання громадян. Пряма норма Конституції, що державними органами влади рахуються виконавчі, законодавчі і судові органи. Законом про партії та законом про об'єднання громадян прямо заборонено будь-яке втручання цих державних органів виконавчої, законодавчої та судової гілки влади в внутрішні справи партій, громадських організацій, об'єднань громадян. І здавалось би, ніхто не має права завадити внутрішнім виборам, внутрішнім рішенням партійних організацій. Але Печерський суд міста Києва приймає рішення, причому без присутності нашої політичної команди, заборонити проведення конференції нашої партії, заборонити участь в виборах в Київській області, заборонити висувати кандидатів в депутати. І все це до кінця року заборона. Тобто суд до кінця року заборонив партію «Батьківщина» в Київській області. Як можна це коментувати? Я думаю, коментарів просто не існує до цього. Це як в найкращих незалежних засобах масової інформації Заходу no comment. Після цього президент країни з усім своїм оточенням мусили би з ганьбою піти з посади. Громадянське суспільство і журналістські кола мусили з цих людей, які допускають таку руйнацію засад демократії, зробити просто приклад для світу, як не потрібно будувати країни і як не потрібно будувати авторитаризм. Але діючому президенту вистачило совісті сказати, що це проблеми внутрішньопартійні наші. І що люди, які по 10 років стоять на районних і міських партійних організаціях як керівники, і команди, які разом з ними працюють, можуть бути викинуті рішенням Мін'юсту. Можу вам сказати, що це не випадковість, що це